Харків, як відомо, культурний, науковий та освітній центр України. Як вплинула війна на ці сфери? Які подальші перспективи? Як переживає наукова і культурна спільнота сучасні виклики? Про це та інше говоримо у новому проєкті «Перспективи», у якому плануємо синтезувати розмову про культуру, науку і освіту. Добрий день. Це проєкт «Перспективи» і гість нашої програми, мабуть, вже багато на вас вже його пізнали. Це відомий український актор, державний діяч, громадський діяч Євген Нищук. Доброго дня, пане Євгене. Радий бути у вас і радий прийняти участь в нашій розмові про перспективи, попри те, що ми переживаємо дуже складний час. Євген Миколайович Нищук народився 29 грудня 1972 року в Івано-Франківську. Український актор театру, кіно та дубляжу, політик, громадський діяч. Народний артист України з 2015 року. Міністр культури України з 27 лютого до 2 грудня 2014 року та з 14 квітня 2016 до 29 серпня 2019 року. Голова комітету з Національної премії України імені Тараса Шевченка з 22 травня 2023 року. З квітня 2024 року генеральний директор, художній керівник Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Перше запитання у мене пов'язане з тим, що дійсно ми живемо дуже складне, буремний час. І стосовно культури і стосовно Харкова. Скажіть, будь ласка, от ми не просто по чутках, а як двічі міністр культури, дуже гарно знаєте і структуру, і ситуацію в харківській культурній сфері. І скажіть, будь ласка, от глядячи в перспективі нашого майбутнього і теперішнього часу, які є у Харкова перспективи? Чи є в нього можливість залишатись тим культурним центром, яким він був до початку великої агресії? Безперечно, якщо ми говоримо про Харків та зрештою всю Харківщину, це культурна мека, без перебільшення. І те, яким рушієм культурних процесів був Харків понад 100 років тому, коли зароджувалася ця хвиля одних з найбільш провідних, динамічних, модерних літераторів, художників, театральних діячів, так? Це можна було б позаздрити і позаздрити. Звичайно, що, на превеликий жаль, тоталітарна машина і тоді пройшлася по певних діячах і процесах, очевидно. Але Харків завжди був тією рушійною силою і таким, ну, містом, в якому завжди вирували як культурні процеси, так і освітні процеси, бо це таке велике студентське місто було, науковий центр великий, тому що тут багато наукових дослідницьких центрів, тут одні з найпотужніших науково-технологічних інноваційних інституцій, підприємств свого часу, скажімо так. Зараз ми їх можемо класифікувати як інституції. І без розшифровки, але і зараз в цей складний час, як ви сказали, так, і буремний, ці технології, інновації вже перекладаються вже на інші потреби, і, ну, ми не будемо розшифровувати їх. Але якщо говорити про те, з якими реаліями так зіткнувся зараз Харків, Харківщина, коли дуже близька відстань від окупантів, так, від ворога, від ракет, від вибухів, то очевидно, що це накладає в собі той відбиток, що наповну всі культурні процеси, і театри, і культурні інституції, і музеї, і все інше не може, на превеликий жаль, повноцінно працювати. Це правда. Але я знаю і від вас, і від колег, що і навіть попри це все одно з'являються нові ідеї,
нові форми того, щоби все одно знаходити спільну дію і спільну мову з глядачем, з військовими, з реабілітаційними центрами, зрештою зі всією Україною, в тому сенсі, що ці культурні процеси не перериваються, за що я вам особисто дякую і всім колегам низький уклін, тому що це називається не завдяки, а всупереч. Дякую. Ви сказали про наші спільні проєкти, і я, по-перше, дуже вам дякую, що вчора ми зараз разом з вами почали це наш дуже великий проєкт, який називається «Мистецький арт-хаб, мистецька фортеця». І цей проєкт, він пов'язаний з тим, що ми будемо привлекати до роботи у Харкові і до окупованих територій митців з всієї України. Ми були з вами в Балаклії, і скажіть, ваше відчуття з точки зору того, як ця робота має бути продовжена з точки зору наступних якихось проєктів, тому що я розумію, що це у нас перший досвід, там були свої проблеми, але як ці проблеми вирішувати у людини, яка має дуже великий досвід організації дуже потужних проєктів? Перше, що кидається в очі, це потреба людей. І коли я вийшов на сцену і сказав, що ми з колегами, з колективом, з частиною колективу Національного театру імені Івана Франка, ще в досвіта виїхали з Києва, так? І приїхали до Балаклії, проїхали великою частиною Харківщини. І ми не знали справді відразу, які будуть відчуття людей, які прийдуть. А ми відчули не просто добре відчуття, ми відчули оцю потребу, про яку я сказав, того, що ці зустрічі вкрай потрібно, дуже потрібно. І ця динаміка повинна бути підтримана і іншими колективами. І ми через якийсь час з іншою якоюсь програмою чи з виставою обов'язково маємо приїздити, тому що це дає відчуття, що люди не опинилися наодинці, що люди не кинуті, що ми є всі в цьому виборі боротися далі, бути незламними і йти до нашої спільної перемоги і берегти всі наші культурні процеси. Це неймовірно відчуття були, коли люди підспівували, коли вони встали, коли вони розбили оцю четверту стіну і вийшли на сцену сфотографуватися, коли вони впізнали людей, яких бачили там чи по телебаченню, чи ще десь. І ми бачили, наскільки це їм додало емоцій віри. В наш час це надзвичайно важливо. Так, дякую. Так. Будемо продовжувати. Так, очевидно, що це дуже важлива ініціатива цього арт-хабу мистецької фортеці. І я переконаний, що багато колег приєднаються. Ми спробуємо вже, коли можна буде все це розповісти, так, і донести, що це той формат оцієї культурної підтримки, який справді покращує оцей мікроклімат віри, надії в те, що ми обов'язково все здолаємо і переможемо. 12 травня 2024 року стартував новий проєкт «Український арт-хаб «Мистецька фортеця», що створений на базі Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка. Проєкт відкрили артисти Національного академічного драматичного театру імені Франка, які представили виставу-концерт «Музи не мовчать», створену режисером Іваном Уривським. В її основі вірші та авторські пісні акторів-франківців, що об'єднують в єдине ціле минуле, сьогодення і майбутнє нас і нашої країни. Мета проєкту – за допомогою мистецтва надавати психологічну підтримку захисникам України, військовослужбовцям ЗСУ, а також пересічним мешканцям, представникам правоохоронних органів, рятувальникам деокупованих територій і зон, наближених до бойових дій.
Я це особисто знаю, ще коли ви були міністрами, це була така пора, коли це було втілено дуже багато нових інноваційних ідей, проєктів. А от скажіть, будь ласка, от для вас, як для людини, яка це дуже багато зробила для культури, це що для вас, який проєкт для вас був найбільш такий це вагомий, де найбільше запам'ятався от у вашій роботі як міністра культури? Я намагався в ті часи якраз перебудувати систему і управління, і відповідальності, власне, органу управління в тому, щоб надати йому не просто проєктної там якоїсь втілення чи роботи, а інституалізації. І, звичайно, що з самих початків, що кинулося мені і в пам'ять в тому числі, коли я поїхав, тільки-но став міністром, зараз теж відгуділи дні Євробачення, і так вийшло, що перша моя робоча поїздка саме в частині музейної співпраці співпала з поїздкою до Швеції. І я поїхав, і так вийшло, що там було два дні перебування, і на наступний день був виступ, власне, Джамали, яка виграла тоді Євробачення, і я відразу, будучи три дні міністром, відразу привіз Україні перемогу на Євробаченні. Ну, так жартували. Звичайно, що цьому передувала велика робота, але так співпало. І я до чого веду? І так вийшло, що відразу мені зателефонував Віталій Володимирович Кличко і каже, Євген, все, дякую, Київ буде приймати це. І я кажу, Віталій Володимирович, давайте відразу не забігати наперед, тому що Євробачення вже в Києві було свого часу, коли Руслана ще виграла, так? А він, що ви маєте на увазі? Я кажу, я маю на увазі те, що в мене є ідея провести конкурс і подачу заявок міст, які би спробували подати заявки на проведення Євробачення в тому чи іншому місті. Він, ух ти, це всі почули. Почула Одеса, почуло Дніпро, звісно, Київ, почув маленький Херсон, маленький відносно, так? Так я ж до чого веду. І почув Харків. І мене просто настільки вразило практично всі міста в своїй подачі концепції. Але якщо ми говоримо про Харків, то просто дуже вдале було розуміння того, настільки в Харкові є оце поєднання пласту культури, оцього постіндустріального характеру, оцього техно. Ми зараз знаходимося серед якихось таких часових речей. Так? І я пам'ятаю тоді проєкт, здається, «Фабрика». Так, тоді один з таких хабів зробили реновацію. І тоді, коли запропонували, що одна з локацій буде саме там, це було дивовижно вдало і дуже класно. Так, вже тепер, після того, як все пройшло, очевидно, що зіткнулося кожне місто згодом в тому, що десь немає такого повноцінного аеропорту, який би приймав відповідно таку кількість зі всієї Європи власне гостей. Так? Десь готелей відповідної ліцензії і достатньої кількості. Десь ще щось. Важливою була і вже на той час, на превеликий жаль, ситуація безпекова. І, власне, так як і Дніпро, як і Харків, близькість до лінії практично небезпеки, вона зумовлювала європейських чиновників бути більш стриманими до вибору міст. І все ж таки тоді знову ж таки вийшло, що все в Києві відбулося. Але я чого згадую, бо це один з перших був проєктів, коли я познайомився з потенціалом, дуже потужним потенціалом Харкова.
Очевидно, що далі були проєкти власне цього славетного театру харківського ХНАТОБу, так, які, коли я їхав, поспішав для того, щоб подивитися на відкритому майданчику Тарас Бульба, коли всі харків'яни і гості приїхали і не тільки в закритому приміщенні, а дивилися на вулиці. Дивовижна була річ. Потім ми робили окремі проекти «Псалми війни», потім, були по області чимало проєктів за програмою «Малі міста, великі враження». В Чугуєві, в інших містечках, які, ну, маю на увазі Харківської області, які вигравали ці гранти. Грантова історія є дуже потужною. Якщо говорити про те, з чого я почав, власне, тоді мені зародилася ідея створити Український культурний фонд, де згодом ви війшли як член наглядової ради. І це особливо на початках, це була надзвичайно потужна інституція, яка відкрила нову форму грантування культурних мистецьких проєктів зі всіх бажаючих культурних фізичних осіб, культурних інституцій. Український культурний фонд – державна установа, створена у 2017 році на підставі відповідного закону України з метою сприяння розвитку національної культури та мистецтва в державі, забезпечення сприятливих умов для розвитку інтелектуального та духовного потенціалу особистості і суспільства, широкого доступу громадян до національного культурного надбання, підтримки культурного розмаїття та інтеграції української культури у світовий культурний простір. Це є такою моєю, ну, скажімо, гордістю. Це можна сказати і про Інститут книги, і про відродження українського кінематографу. Ви знаєте, що якраз починаючи там з 17-го року, активно почало підтримуватися фінансування українського кінематографу, і це був просто вибух як повного метру, так і ми почали створювати телевізійні серіали там, і «Піймати Кайдаша», і «Будуть люди», і багато-багато, я зараз не буду всіх перелічувати, але тоді якраз почали знімати ці всі фільми, і ще багато з них, які зараз тільки почали випускатися. До речі, фільм «Будинок слова», який розповідає, власне, про історію 30-х років харківського періоду. Дякую. Іван Миколаївич, я хотів би ще до одної вашої посади перейти, саме до голови Шевченківського комітету, який ви очолили вже під час війни. Скажіть, будь ласка, от з точки зору трендів, тенденцій, які зараз сталися під час війни, це як голова комітету, і дійсно через вас проходить це найбільше вагомі проєкти, які це були реалізовані в Україні в цей час, є зараз якісь зміни в світоогляді наших діячів культури? Чи взагалі це якась така трендова ситуація? Як ви відчуваєте це зараз чи ні? Так, безперечно. Культура в цілому – це є такий, знаєте, дуже чутливий організм, який як лакмусовий папірець, він в себе все вбирає, він рефлексує, він переосмислює, він надає певні сенси образні, непрямолінійні, тим дуже жертовним і тим дуже трагічним і водночас героїчним процесам, які ми переживаємо, і наші люди. І тому, звичайно, не просто кидається в очі, а є відчутним те, що багато митців по різним напрямкам, власне, відчувають цей час оцієї боротьби. Власне, на минулу кампанію самого конкурсу і самого відбору припала один з критеріїв, одна з умов, що твори, які подаються по різним номінаціям, а я нагадаю, їх є 7, це література, це літературознавство, це публіцистика, журналістика, в літературу і поезія, і проза входить, це візуальне мистецтво, це музичне мистецтво, це театральне мистецтво і це кіномистецтво. І, власне, всіх цих
жанрах обов'язково є оцей наратив оцієї боротьби, оцієї стійкості, оцієї незламності і шляху до перемоги. І тому це є і умовою, і критерієм, і водночас розумінням того, що воно є на часі, воно є актуальним, і воно відповідає тому, що ми проходимо. Тому були відібрані твори дуже молодих, насправді, митців. Ярина Чорногуз, яка прекрасну збірку представила поетичну, а водночас є дуже молодою ще, якщо колись за такими мірками чи канонами, лауреатка Шевченківської премії, а вона ще досить юна, скажімо так. Але це в цьому віку немає. Є або потрапляння в цю справжність, в цей талант, в цю якість, в це переосмислення, або його немає, або чогось недостатньо. Ярина Чорногуз, яка ще, окрім того, є морською піхотинкою і військовослужбовицею. Дмитро Лазуткін також за збірку «Закладки», який блискуче подав поезію. В публіцистиці, журналістиці водночас можна сказати і частково в кіномистецтві, бо Оскара вони отримали за кіномистецтво, а у нас подавалися публіцистику, журналістику. Це проєкт «Маріуполь-20». Група Мстислава Чернова, Євгена Малолєтки і Василіси Степаненко. Тобто в нас лауреати Шевченківської премії раніше стали, ніж отримували Оскара. Така цікава була річ. Потім Андрій Ярмоленко, художник, який також військовослужбовець, який давно вже робив оці плакати, оці художні роботи, шеврони на передовій, багато хто носить його розроблені. Це також наші музиканти, блискучі, Кармела Цепкаленко, блискуча музикантка, і Джамала за фантастичну збірку, приурочену боротьбі кримсько-татарського народу. Театральне мистецтво, вистава, яка наробила шуму по всій Україні, «Конотопська відьма», і авторська група Іван Уривський з Тетяною Овсійчук і Сюсанною Карпенко. Ми бачили черги у театрі Франка за китками. Я говорив про театральне мистецтво, ми спостерігаємо якусь дивовижну річ не тільки по театру Франка, це приємно відзначити мені, звичайно, і не тільки на «Конотопську відьму», зараз практично на всі вистави. Немає квитків наперед на 2-3 місяці. Це правда. І просто нереально купити. Якийсь такий дивовижний бум. Ми вже досліджуємо, що як, дивимося по іншим театрам. Люди теж ходять. Взагалі стала зараз потреба людей купувати українську книжку, дивитися українські фільми, дивитися українські вистави. Театр, він відкрив якусь нову таку дивовижну річ. Він ніби вбирає в собі якийсь оцей комплекс, синтез оцих всіх підвидів. Він, з одного боку, там є і візуальне мистецтво, є музика, є трагедія, є іронія, є гротеск, є якесь переосмислення. І це люди видно, а найголовніше, що є жива емоція. Навіть фільм так, навіть кіно зараз так не працює. От кіно ти просто подивився, але воно ж ніби як має цю, воно ж за кадром там залишається, так? А тут ти людей бачиш, відчуваєш цю енергію. І зараз так довго іноді люди аплодують в кінці, оце як тривога не перебиває, то воно вже ніби там, 5 хвилин аплодують. Ні, стоять ще, вже треба йти, вони далі аплодують, бо вони ловлять оцю живу енергію. Одне від одного. І від акторів, які на сцені, і одне від одного. Театральне мистецтво України бере початок з глибокої давнини, коли воно проявлялося в народних іграх, танцях, піснях та обрядах. З 11 століття відомі театральні вистави скоморохів. В епоху Київської Русі елементи театру були в церковних обрядах. Про це свідчать фрески Софійського собору в Києві 11 століття.
становлення класичної української драматургії пов'язано з іменами Івана Котляревського, який чули в театру у Полтаві, та Григорія Квітки-Основ'яненка, основоположника художньої прози в новій українській літературі. Бурлеск та експресивність поряд з мальовничістю та гумором, що характерні для їх творів, надовго визначили обличчя академічного театру в Україні. Я іноді, коли сам граю, особливо моновистави, і можна до людей ще звернутися, я кажу, це не просто зараз споглядання вистави і оцінки про те, ну, добра вистава чи погана. Ні, це щось більше, це якась така спільнодія. Ми ніби заодне. І зал, і тут на сцені митці. Так, як коли вас чуєш, це відчуваєш всю цю енергію, яка йде це від акторів. Я розумію, що таке геться, коли геться цей великий, геться потужний, талановитий колектив, геться і все відчуття в залі. Але війна, і все ж таки не можу не спитати геться, тому що знаю, що ви до цього маєте дуже. Ви дуже в цьому напрямку робили руйнування. Ви як людина, яка останні два роки була військовослужбовим, були в лавах ВСУ, ви бачили, що таке руйнування, і саме руйнування нашої культурної спадщини, нашого культурного надбання. От скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що це треба буде відновлювати і під час війни, і відразу після війни. І зрозуміло, що це дуже така складна, дуже фінансово дуже велика проблема. І без допомоги європейського суспільства, світового суспільства нам не поратися з цією проблемою. От скажіть, будь ласка, ви як людина до цього має дотик безпосереднього. Ви спілкувалися з фахівцями, з представниками донорських структур. Як налаштовані вони до цієї допомоги? Будемо ми з ними все робити? Чи це ж таки ще спірне питання? Ми маємо це робити, бо це є основою. І цьому, власне, є підтвердження того, що ви сказали про руйнацію. Дивіться, яка дивовижна річ, яку я спостерігав. Ну, не тільки я, всі, але просто, що я би хотів зараз на цьому закцентуватися. Я справді мав честь з перших днів піти на захист країни, спочатку в добровольчому батальйоні. Я пішов як доброволець і почав боротьбу в київській кампанії, як ми називаємо її. Поїхав буквально на третій день до Ірпінського мосту, як його називають, і був і там з нашими кінооператорами, ще з людьми, які мали перед тим досвід, будучи в АТО, створили групу аеророзвідки. Зараз уже по підсумку трошки часу пройшло, то я можу якісь речі відкривати, так? І там була створена група аеророзвідки, я увійшов в неї, щось я навчився, потім моя комунікація і здатність організувати певні якісь процеси. Ми були якраз на рубежі Стоянка, Ірпінь, Буча, Гостомель. Якраз по тій лінії працювали, власне, з діючими підрозділами Збройних сил України. Закінчилася київська кампанія. Ми трошки ще поїхали на Чернігівщину, як навздогін називається, так? А потім до нас звернулось керівництво добровольчого батальйону і кажуть: друзі, ми їдемо на південь. І якщо ви не проти, то можете їхати з нами, але там, очевидно, треба буде мобілізуватися. І так вийшло, що поїхали там в квітні, а в травні вже пішов процес мобілізації. І я, як не дивно, мобілізувався не в Києві, а мобілізувався в Миколаївській області у Вознесенську, в одному з ТЦК. І став військовослужбовцем Збройних сил України, і це для мене був надзвичайно великий досвід. Досвід, під час якого я побачив. От дивіться, пройшли танки, пройшла регулярні російські війська. От, наприклад, Київська область.
перше, що вони вбили, вони пройшли Іванків. А майже нічого не зачепили, ну, бо просто хатки там і так далі. Але музей Марії Примаченко вони спалили дотла. Що було з музейним комплексом Сковороди? Спеціально вони його розбомбили. В 300-річчя народження одного з найбільших мислителів Європи, ну, України, звісно, філософів, Григорія Сковороди. Вони зумисне це зробили. І так тисячі можна називати саме культурних. Що вони зробили в Херсоні і Херсонщині? Вони передусім розбивали культурні заклади. Вони спалювали книги, вони розкрадали краєзнавчі і художні музеї, тому що це є той маркер, те, що нас тримає як народ, як країну. Бо там закладена наша історія, наші всі культурні процеси через тисячоліття, бо я завжди кажу, ми тисячолітня, ми молода держава з тисячолітньою історією. Ну, ці сигнали, вони вже тепер стали тепер, на жаль, звичними, так. От. Себто якраз оця ситуація, коли вони зумисне виловлювали культурних діячів і вбивали. Що відбулося на Харківщині з закатованим Вакуленком і з багатьма іншими. І оці ці речі, вони були скрізь. Я потім згодом переїхав вже на Сумщину, якраз ближче до Харківщини. От, і буквально нещодавно, я місяць назад тільки перейшов в запас. І, власне, перейшов на культурну фортецю, на мистецьку фортецю, як ви сказали. І тому це справді наша велика спільна робота – тримати ось цю культурну мистецьку фортецю. А Європа нам допоможе? Якщо говорити про Європу, то ми неодноразово, я в тому числі, в тому чи іншому статусі чи іпостасі, я завжди говорив, що всі ці злочини обов'язково треба фіксувати. Обов'язково не думати, що треба, приймуть вони чи ні. Всі ці речі, руйнації нашої культурної спадщини, вони мають бути зафіксовані і вже подані в судовому процесі. Подивіться, яка історія дала результати аж через скільки? Майже 10 років більше. В 2014 році, коли був анексований Крим, колекція з київського золота опинилася поза, і Росія хотіла собі його забрати. Саме за моїм наказом почався судовий процес, і ми подали судовий позов до міжнародних інституцій. Ми проходили кожного року суди міжнародні. Я сам їздив до Амстердаму. Але ми все ж таки станом на минулий рік отримали цю бажану перемогу. В 2023 році почався процес в 2014-му. Але ми здобули цю перемогу. І так має бути по кожному епізоду. Що це дає? Це в тому числі дає можливість і просити донорські кошти, грантові кошти в міжнародних інституціях через ЮНЕСКО, через інші міжнародні конвенції, які обов'язково повинні вже потім бути в процесі відновлення. Бо справді це дуже дороговартісні речі. І вони, на превеликий жаль, зачепили дуже велику кількість по всій Україні. І без цієї допомоги неможливо це якісно зробити. Але це є допомога не просто Україні. Більшість цих пам'яток – це є надбання світового значення. І очевидно, що нам потрібно це відновлювати. Бо, власне, ще раз вертаючись назад, бо з цього саме буде все відновлення і починатися. Дерево, дякую. Євген Миколаївич, ще це одне питання стосовно того, що зараз ви стали керівником славнозвісного колективу франківців, і ваша посада зараз називається генеральний директор через тире
художній керівник. І саме тоді, коли ви були міністром, відбулося на законодавчому рівні це об'єднання цих посад, тому що не було це єдиної ситуації, були десь художні керівники, це і генеральні директора об'єднані, а десь вони були поряд. Зараз це об'єднане. От скажіть, будь ласка, з точки зору, як людина, яка має це і менеджерський досвід, і творчий досвід, це було правильне рішення з вашого боку? Чи це все ж таки тут є питання? Тому що було дуже багато суперечень і дискусій на цей приклад. Тут я би, з вашого дозволу, зробив невеличке уточнення в тому сенсі, що коли відбувалися дискусії, і якраз ми їх опрацьовували, але так вийшло, що сам закон про контрактну систему прийняли в 2015 році, а я якраз тоді був між каденцією. Я в жодному разі не киваю на Вячеслава Анатолійовича Кириленка, який на той час був міністром, але саме так вийшло, що саму цю контрактну систему прийняли в його період. Бо ви слушно зауважили, це дуже індивідуальна історія. Якщо ми говоримо про великі колективи, а надто оперні, так як то в Києві, в Харкові, в Донецьку, в Одесі, Донецьк, на превеликий жаль, зараз окупований, Львів, то очевидно, що при такому великому інфраструктурному господарстві десь би була більш слушна ідея, щоб генеральний директор більше займався якби власне всією технологічною, інфраструктурною, господарчою частиною, а художньою мала би бути окремо ще людина. Але за законодавством так немає. Різний спосіб викручуються ті чи інші театри. Менші театри десь обходяться, мають заступників з художньої частини, там, чи просто мають довіру, мають декілька там режисерів, і, чи покладаються там на свій розсуд, мають якихось радників, і таким чином десь моделюють ситуацію і художню, чи мають, чи якщо людина більш творчого, чи характеру, чи досвіду, так, то натомість має заступника з більш господарчої там технічної частини. Хоча воно в будь-якому випадку, я думаю, як у вас, так в нас, так і в будь-якому колективі. Там, наприклад, в мене є, звичайно, директор-розпорядник з усієї операційної діяльності, так, є окремо заступник з фінансово-економічної діяльності, є з господарчої діяльності, і з міжнародної діяльності. Тому очевидно, що це командна робота. І одна людина точно не може це робити. Але за посадовими обов'язками, так, ви сказали, що так виходить, що перед органом управління, власне, ця посада передбачає відповідальність і за господарчу частину, і за художню. Я так розумію, для вас це більш природньо, тому що у вас і то, і так, досвід. Правда, я іноді кажу, бо справді оцей досвід, він не те, що неоціненний, він і по закону необхідний. Досвід управління, практично дві каденції міністерські, майже 5 років в сукупності. Це, безперечно, досвід того, щоб використовувати його для непростих рішень, для того, щоб театр і ті добрі тенденції утримати, і надати йому нового імпульсу розвитку в цей складний час. Тому що ми розуміємо, що певний той статус або ж та діяльність, яка в мене була, вона допомагає мені мати ті контакти, які би допомогли мені, власне, у тих чи інших вирішення проблем. У вас так само. Тобто, безперечно, що це комунікація з різними органами влади, що це комунікація з бізнесом. Тому що зараз без підтримки меценатської, спонсорської, дуже важко вистояти. Держава практично, держава навіть не покриває всього зарплатного фонду. На постановочні немає окремо коштів, на гастролі немає, на комунальні
сьогодні це все з заробітку. Тому ми розуміємо, що якщо ще й говорити про якісь капітальні видатки, очевидно, що для нас дуже важливо мати спонсорів, мати добрих друзів, скажімо так, які люблять театр, які усвідомлюють, що це, що ці стіни дають енергію життя, і вони, ну якби, роблять велику чесноту за цю допомогу від партнерів. Ну і ми так природньо перейшли до творчої частини. Скажіть, будь ласка, от вже ви як керівник театру імені Франка, які у вас плани, творчі, саме творчі плани, це на найближче, це і на дальше майбутнє? У нас буквально недавно вийшла нова прем'єра. Уже за мого управління вийшла вистава «Марія Стюарт» за Шиллером від режисера вже тепер легендарної конотопської відьми Івана Уривського. Вона зовсім інша, вона дуже екстравагантна, але, як кажуть, на всі смаки. Я тут не нав'язую глядачам, але відзначаю, що знову великий бум, великий попит. Квитків на Марію Стюарт теж немає. Попри те, що я, звісно, запрошую, щось придумаємо, називається так. Вийшла Марія Стюарт у вересні, верніше, на камерній сцені окремо вийде робота «Інтермеццо» за Коцюбинським молодої режисерки. А у вересні від Давида Петросяна вийде велика робота «Слуга двох панів» за Гольдоні. Я думаю, до кінця року буде ще одна постановка. Це якраз буде залежати від того, чи ми знайдемо партнерів, тому що власних уже коштів, ну і тим більше державних, немає для постановочного процесу. Але якщо ми знайдемо партнерів, то до кінця року ми ще зможемо зробити одну роботу і на великій сцені, і на камері. Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. Театр заснований 1920 року у Вінниці. Частиною акторів молодого театру на чолі з Гнатом Юрою та акторами нового Львівського театру на чолі з Амвросієм Бучмою. Відкриття театру відбулося 28 січня 1920 року виставою «Гріх» Володимира Винниченка. А протягом сезону театр здійснив 23 прем'єри. Влітку 1926 року театр імені Франка перевели до Києва. У мене з'явилася ідея. Я частково, коли у вас бував в попередні часи, так, бачив, як у вас потихеньку розширялися майданчики, скажімо так. Окрім основної сцени, у вас є зараз просто безцінна стала простір і сцена в укритті. Але є і ще одна сцена, яка на вулиці, так? То так анонсуючи, потім навіть, може, буду у вас якісь поради брати, то хочу відкрити ще один третій простір в декораційному цеху. Він досить великий, і він так виходить вікнами на будинок з химерами. То я хочу відкрити ще одну сцену, яку назву «Сцена під химерами». Знаєте, знаменитий будинок з химерами, так? От. І так, це не така класична сцена буде, але це ще один простір, який би міг бути і для репетиційної бази, і для, власне, відкриття і розширення можливостей, ну, власне, касового збору. Так, для цього нам потрібно перенести в інший корпус, власне, там, де в нас знаходяться цехи, які є в досить поганому, я би сказав, навіть критичному стані інфраструктурно. Нам треба зробити там капітальну реконструкцію і практично зробити все в одному місці, весь цикл виробництва, де буде і столярка, і зварювання, виготовлення і малювання всіх декорацій, ну, вся цехова робота. І вже тоді готові декорації, готові там костюми привозити на вистави. Тому роботи насправді багато, бо багато реноваційних, скажімо, робіт, питання інклюзії, питання соціальних проєктів, які зараз дуже важливі, тому що ми розуміємо, в який ми час живемо,
І вже, наприклад, наші колеги, які опинились без даху, це Маріупольський театр, до нас приїздив, показував свою виставу на безоплатній основі. Так? Олександр Книга, наш колега, який очолює Херсонський театр, також практично не може зараз функціонувати в Херсоні через щільні обстріли. Вони поки що в Миколаєві, але хочуть привезти свій доробок і представлять в серпні. Також на нашій сцені Херсонський театр буде. Я думаю, що з часом ми із вами щось придумаємо. У наступному році сторіччя наше. Я думаю, що обов'язково якась ваша вистава буде представлена і в стінах Національного театру імені Івана Франка. Дякую. Євген Михайлович, пару слів про минулі проєкти. Я чомусь на згадку в мене прийшли, хоча це дуже такий потужний, дуже міцний проєкт. Це панихіда по Голодомору. Це, і мабуть, це дійсно це так природньо, тому що війна і Голодомор для нас, вони, мабуть, пов'язані зараз питання. Скажіть, будь ласка, от більш детальніше, могли б розповісти про цей проєкт, тому що він дійсно це мав дуже великий резонанс свого часу у нас в Україні. Так, це дуже чутлива тема, і вона дуже вдало була підібрана, зроблена з точки зору композитора, самої музики, тла музики, бо це є основою в цьому. Власне, я про виконавських наших виконавців можу тільки захоплюватися і відзначати вашого диригента, який блискуче диригував, і музикантів. Але там була гарне поєднання ще й музики, вокалу і слова. Цікава поезія, до підбору якої і я в тому числі долучився, і сам мав честь виконувати і псалми, і поезію наших і класиків, і уже сучасних літераторів. От вона дала оцей синтез, про який я там раніше говорив, оцієї справжності і відчуття масштабу як трагедії, так і водночас місії. Місії оцього катарсису, оцього болю і водночас цієї стійкості, що навіть в умовах цього жорстокого голодомору ми залишалися людьми. Ми вистояли і ми залишилися людьми. Ми люди, які перенесли, вистояли після голодомору, які досі оговтуються після цього посттравматичного періоду, тому що ще десь у когось є дідусі, прабабусі, які розповідали про те, що зернинки не було для того, щоб вижити. І це дуже важлива тема. Я думаю, що це той матеріал, який завжди повинен бути. І це неразовий проєкт, і я думаю, що ми ще спільно з вами до нього повернемося, і обов'язково він буде представлений. Так. Пане Євгене, дивіться, я дійсно це не можу не спитати вас про ролі у кіно, це тому що у вас дуже багато цікавих ролей, але мене зараз щось на думку прийшла роль капелана у фільмі «Кіборги». Цей фільм був знятий вже під час війни, але до початку великої агресії. А на початку агресії ви вже пройшли скрізь ці буремні події, пов'язані з власним досвідом у лавах військового. Скажіть, будь ласка, от глядучи з сьогодення на ту роль, яку ви зіграли, є у вас якесь бачення змінити, якщо б було можливість зіграти ще раз? Чи все ж таки ви вгадали головне цієї ролі? Тут варто подякувати і режисеру, і Ахтему Сейтаблаєву, і групі творців, які, знаєте, десь передбачили ці відчуття і ці образи.
Бо так, як ви сказали, що це було ще до широкомасштабного вторгнення, але вже була війна, вже була боротьба за цей аеропорт і ці кіборги, яких не могли, такий тривалий час ніяк не могли здолати. Так? Але що дивно, що якраз цей епізод, де я з таким опаленим обличчям відмолюю практично 200-го, так, бо як ми зараз впроваджуємо нову назву того, хто на щиті, то на превеликий жаль, я вже зустрів, будучи військовослужбовцем в час широкомасштабного вторгнення. Бо втрачаємо, дуже багато втрачаємо наших близьких, наших побратимів. Практично щодня, на жаль, ми втрачаємо найкращих своїх доньок і братів, і побратимів, і посестер, які віддають своє життя за цілісність нашої держави, за свободу і за незалежність. Тому він такий чутливий і він не потребує, отак якось воно вийшло, і він не потребує змін. Так. Там був такий дивовижний закадровий епізод. Ну, ми вже говоримо зараз і привідкриваємо якісь речі. І так вийшло, що коли ми один з дублів знімали, то принесли колегу, він ніби як уже бездиханний, і я починав говорити цю молитву. В тій молитві дуже важлива є річ, в якій говориться, що одна з найбільших чеснот – це віддати своє життя за побратима. І в той момент котики вискочили. І вони малесенькі зовсім. І вони почали ходити по людині, яка там лежить. І воно так було якось, аж мурашки йшли, і я просто дивився в це, і це такі, ніби як сльоза накочувалася. І це був один. Потім було режисерське рішення? Чи? Випадково. Це випадково, але я до чого веду. Потім був дубль і без котиків. І воно всім запало емоційно. Саме моє око вже було потім міксоване. Але, я маю на увазі, вже потім той кадр, мій кадр. Але потім консультанти нагадали, і ми самі вже здогадалися. Котики вискакують на тепле, на людське життя. В кадрі, коли ми знімали, була жива людина. А в кадрі по сюжету там вже мала бути. І довелося вирізати, власне, сам момент, коли котики були на людині. Якби. Такий делікатний момент, але отак воно буває. Пане, і два останніх питання наприкінець нашої програми. Перше, скажіть, будь ласка, ваша роль, яка роль в театрі чи в кіно для вас найбільш така близька і чутлива, якого це ви? І друге, яка роль ще з вами не зіграна, а ви б хотіли би зіграти? Так, попри всі свої державні і управлінські речі, звичайно, що мій фах, моє покликання – це мистецтво, це акторство і театру, і кіно. І кіно, на превеликий жаль, мені, можливо, шкода жалітися, бо я знімався, і там, окрім кіборгів, і щоденник Симона Петлюри, і колись «Залізна сотня» була, і «Острів любові», і ще там ціла низка якихось фільмів, але таких великих аж прямо робіт саме в кіно через те, що коли я там починав тільки, кіно як такого не було. Просто його не знімали. А знімали вже тоді, коли я був міністром. І я вже не міг зніматися, бо вже знімалися інші, скажімо так. І все воно якось не співпадало, скажімо так.
В театрі, звісно, більше серйозних робіт і легендарна робота, яку я колись привозив до Харкова. Ми грали в театрі Шевченка за Ремарком «Три товариші», де в мене головна роль Роберта Локампа. Це є одна з моїх дуже важливих робіт. І вона тривалий час не йшла під час війни, а тільки недавно поновилася. Вона йде раз в місяць, я продовжую її грати. І творча діяльність не заборонена. Звісно, що я не маю часу нові роботи робити. І бо і війна була, і зараз теж часу немає. А це момент кохання, моновистава – це особливий такий жанр, він є дуже сокровенний, це така певна сповідь. І вона для мене є дуже важливою, вона досить давно йде, не так часто, але йде. Тобто театральні роботи, вони «Украдене щастя», яке йде там, де я Михайла граю. Театральні роботи, вони є такі масштабними і для мене є дуже, скажімо так, екзистенційними і тими, які дають мені постійну форму і, зрештою, зберігають мою психіку. І є ще одним актом співучасті з своїми колегами, бо вони колись мені казали, коли я міністром став, вони кажуть, так що, ти вже з нами не будеш виходити на сцену і потіти? Я кажу, ні, я не так часто, але буду, бо це є знак поваги до професії, до колег. Тому я обов'язково буду. Що колись, зараз мені важко задумуватися, я іноді, не іноді, або більшої мірі, я даю це право режисерам. Я сам не режисер і не хочу влізти в цю царину. І хочу знаходити різних режисерів, які будуть мати можливість ставити в театрі. А щодо акторських робіт, можливо, через якийсь час я якусь там одну чи дві якісь знакові речі для себе зроблю. Можливо, і в кіно це ще трапиться. Але я покладаюсь тут, щоб якесь око доброго режисера побачило і сказало: «Євген, ти ще не все там сказав, або ти ще не все там сказав. А тут я бачу так, тебе і в такій несподіваному ракурсі, або в такій-то ролі». І я в цьому порину і довірюся абсолютно. Тому, звичайно, що треба завжди думати про перспективи. Дякую. Будемо чекати. Дякую за співрозмову. Нагадаю, сьогодні у нас у гостях був відомий актор, відомий діяч культури, відомий громадський діяч, відомий державний діяч Євген Нищук. До побачення. Дуже дякую.